Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. На чемпіонство в елітному дивізіоні Дозо проти SkyUp. Якщо в нас вона уже збирається аудиторія, раджу вам після цього поєдинку. Зараз атакує Chevrolet. Хороший момент, можна забивати, і власне робить це Сергій Юрченко. Прямий випадку невдачі. Це бачить.
зараз Голованов. Чи ні? Ні, все ж таки від Начарова. І пробиває Юрченко. Рахунок стає 3-5. Знову плюс 2 на користь Шевроле. Зовсім знесиленими є футболісти прямого, і так пропускають вони вже шостий гол. Чучман до асисту додає забитий м'яч, а Ройна відзначається. Продемонструвати знову прояви спішалений характер. Повторюється тільки в шістьох приїхали на цей матч Медвідь та компанія. Не дивно, що на останніх хвилинах команда просто... І навіть обігнати прямий у турнірній таблиці. Так, у прямого залишається 7 пунктів, у «Шевроле» 8. І прямий виходить опускається на останню позицію у турнірній таблиці. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе.